буквально бачити людину, які щось розуміють. Доводилось говорити російською, проповідувати російською, і що найгірше – молитися російською. Чому гірше? Бо коли ти весь час вже думаєш українською мовою, ти так, знаєте, відчуваєш себе, ніби ти щось тут притворяєшся, знаєте, коли тобі треба говорити якоюсь іншою мовою. От, але, ви знаєте, був прекрасний час, і цей час був такого духовного збудування, особисто для мене, духовних пошуків, відповідей на питання, які мене цікавлять особисто для мене, для моєї сім'ї, для служіння, для церкви. І дуже добрий цей час, я чергово зрозумів, що піст і молитва – це дійсно той інструмент, даний Богом для церкви, для кожного християнина, який бажає слідувати за Богом. Бажає не, якби, і от, поклоняюся, я слоняюся, знаєте? От я слоняться, а я поклоняться. Це, ось це в цьому різниця. Чи слідувати за Богом, ходити за Богом, чи швейнити там десь біля нього по церкві. Це дуже важливо дійсно якесь таке отримати для себе оновлення. Тому закликаю вас, коли будуть у нас наступні пости, приєднуйтеся обов'язково. Ну і навіть самому собі влаштовувати такі речі. Церкви німецькі, вони різні, частково десь подібні до нашої по формату служіння, частково інші, був болгарські церкви, там болгари взагалі, ми проти них, знаєте, як морози Сніговочка. От, тому що вони просто такі болгари, такі голосисті, такі. Я навіть при тому всьому, що я люблю голосну музику, я мусив тікати від колонки, знаєте, це перше, напевно, зі мною таке було, просто не поставили якраз напроти колонки буквально за півтора метра. І як дали такого прославлення болгарського. Ось. Що ще сказати, знаєте, що в Європі є люди, які дбають про духовність, є люди, які дбають про те, щоб доносити Євангеліє людям, які там населяють. На жаль, їх небагато, але вони роблять це, вони стараються, вони проводять служіння, вони проводять євангелізації. Навіть в Європі, на містах. Знаєте, що цікаво, що нас направили в одну церкву, де був молодий пастор, тільки півтора року, як вони почав служіння з дружиною своєю. Дуже посвячені люди, що він, що вона. І вони розказали, що ми робимо євангелізації, знаєте як, так як в нас тут школа Христа. Вони виходять на місто, стають на табуретку, німці, стають на табуретку і проповідують. Уявляєте? Я думав, це в нас тут Стьопа і Жасмін бригада. Ми виходили на базар, ставали на табуретку і проповідували. Там німці теж робили таке. Каже, бо так просто будеш говорити, ніхто не зверне увагу. Станеш на табуретку, зразу всі подумають, що ти робиться. Треба прийти посидіти. Так? І вони таким чином роблять, проповідують і, скажімо так, набувають людей. І я хочу сказати, що є корінні німці, не ці наші, що там приїхали з Радянського Союзу, які теж вже долучилися до Христа і долучилися до Церкви Христової, де служили. Тому декілька слів про це, що було, де ми були, де просили вашого благословення, приїхали, передаємо вітання і дякуємо за те, що ви нас благословили. Цього разу ніяких пультів не приніс, просто приїхав сам. Бо того разу, пам'ятаєте, нас благословили пультом, такі великі кількість там є з цими фонарями, які там світять, і ще якимись там приборами для нашого служіння. Цього разу цього всього нічого не було, але просто є таке духовне збагачення благословіння. І хотілося б поділитися деякими думками, які особисто для себе я знав, довідався під час цього посту. Отже, як сказав Едуард, тема сьогоднішнього зібрання взагалі поклоніння всіляка. І я хотів би запитати, ось, от, скажімо, у молодого покоління, восьмого сидить, тут уважно на мене дивиться. Скажіть, будь ласка, що у вас в голові виникає, які уявлення асоціації, коли кажуть поклоніння? Що це таке? Кажіть, от коли кажуть поклоніння, це що таке, які у вас от уявлення? Коли ти поклоняєшся Богу, тобто як? Це як? Стоїш на колінах, або стоїш не на колінах, і що робиш? Ви знаєте, я дякую вам, бодусь для сестри. Я скажу, що з моменту того, як у нас в 95-му, напевно, 96-му, ми перейшли на таке поклоніння музичне, як це у нас тут є. І з моменту того, як у світі з'явився Хілсон,
закрыщені очі, підняті руки, повільні пісні і так, таке медленно, таке покачування. Зараз давно. О, прекрасно, дружбо, так. І в більшості людей, і в нашій церкві, скажімо так, я вам скажу, що теж є такий момент уявлення того, що поклоніння – це от повільні пісні, це заплющені очі, підняті руки, це таке, скажімо, розчинення в Господі, так? Бо є ж прославлення, прославлення – це коли бадьор, це коли бідчаком махає, так? От, а є поклоніння, коли люди, от вони так повільно перед Господом, от вони так, знаєте, розчиняються і про нього, знаєте, так? Така собі своєрідна нірвана, так? Ось. І коли ми говоримо сьогодні про поклоніння, мені як музиканту, от як музиканту, було б дуже приємно з вами говорити про ці речі. Тобто про поклоніння музичне, як співати, як себе почувати, як налаштовувати своє серце, як поклонятися, що робити з нашим єством і тілом, і разом з вами про це поговорити. Але насправді поклоніння, воно набагато більше і ширше. І якщо, друже, ти до цього часу уявляєш, що поклоніння – це просто повільні пісні, заплющені очі і переступання з ноги на ногу, то ти знаєш, ти прав, але ти прав стільки. Поклоніння отаке величезне. А спів – це тільки лише часточка, важлива, але лише часточка поклоніння. І давайте ми з вами прочитаємо ще один такий текст, який сьогодні вже два рази читав, і дещо на нього подивимося. Це те саме Євангеліє від Матфія, 4 розділ, і 9-10 вірш. Коли я почав читати ці вірші, я думаю, ну так, взагалі вже хорошо, все хорошо. А Арсенчик мені каже, тато, чому я не проповідую твою проповідь? Турбується. Отже, Матвія 4:9-10. Говорить йому сатана, все тобі дам, якщо впадеш і поклонишся мені. Все тобі дам, якщо впадеш і поклонишся мені. Як ви думаєте, коли Ісус сатана звертався до Ісуса, перепрошую, що він мав робити? Поклонись. Так, дякую. Але знаєте, інколи здається, що коли ми розуміємо поклоніння лише як пісні, повільні пісні поклоніння, то ми думаємо, що Ісус мав включити якусь там гітару чи там якийсь інструмент взяти і так повільно так стати, так підійти, поклонитися, заспівати, покачати руками, от, і щось таке зробити, знаєте, о, який ти там прекрасний. Але насправді це не так. Це не так. І диявол, хоча ми знаємо, деякі теологи стверджують, що він був такий, як лідер поклоніння в тому духовному світі, він був музикант, там є опис його як херовима, там є такі моменти, що описується, що в ньому були всілякі такі музичні орудії. Да? Можна подумати, що він це хотів, щоб йому заграв, да? Але це ж не так. І дивіться, особливу увагу давайте звернемо на те, що каже Ісус у відповіді. 10 вірш. Тоді говорить йому Ісус, відійди від мене, сатано, бо написано, Господові Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Якщо бути уважним, ми побачимо одну таку цікаву деталь. Диявол, звертаючись, каже, ти поклонись. А Ісус у відповідь вживає, окрім слова поклоніння, ще одне слово. Яке це слово? Служіння. І якщо це вживає Ісус, якщо Ісус про це говорить, то значить це не просто так. Це він не просто обмовився, бо додав для того, щоб речення було завершене. В цьому є сенс, глибина і поєднання. В розумінні Ісуса поклоніння Богу, воно нерозривно пов'язано з служінням Богу. Поклоніння і служіння, воно нерозривно зв'язано. І Ісус нам це говорить цим віршем. І ми зараз побачимо про те, що ж взагалі мається на увазі, коли Біблія нам говорить про поклоніння і служіння. Взагалі тема надзвичайно обширна, взагалі велика. І ми торкнемося лише деяких таких аспектів. Отже, друзі, давайте ми собі так от послухаємо, розважимо і погодимося або не погодимося. Визначення поклоніння. Я пропоную зробити таке визначення поклоніння.
що поклоніння – це такий прихований, можливо, навіть від інших, але внутрішній твій стан перед Богом. Тобто, внутрішній стан людини перед Богом, який повністю дає їй таке от підкорення Господу. Внутрішній стан підкорення Господу, абсолютного підкорення Господу. І це я пропоную вам взяти як визначення поклоніння. А коли ми говоримо про служіння, це ми говоримо про наші вчинки і наші справи. Наші дії, вчинки, дії, справи, які ми робимо для Господа. Отже, Господу Богу тому поклоняйся і одному служи. Коли Ісус говорить ці речі, Він говорить, нехай все твоє єство буде повністю підкорене, внутрішній твій стан буде в повному підкоренні Господу. І твоє тіло воно служить діями, вчинками, справами для Господа. І поклоніння і служіння – це віддати, присвятити Богу і своє життя, і своє тіло. Ось безпосередньо, що це тіло. Життя в цілому є своє єство і тіло. Це дуже-дуже важливо нам зрозуміти. І ось, коли ми говоримо про те, що Бог хоче, щоб ми віддали Йому своє життя і тіло, для чого це є? Як ви думаєте? Для чого це Богу, щоб ми віддали Йому своє життя і своє тіло? Щоб ви що? Щоб виразити що? Щоб Богу виразитися в мірі. Амінь. Богу потрібно наше життя, наше тіло, перш за все, щоб ми прославили Його. І по-друге, щоб Він міг в цьому світі, в якому ми живемо, Він міг через нас проявлятися і діяти. І отже, давайте ми тепер декілька таких моментів ще почитаємо тексті про те, щоб ми зрозуміли, який це має бути внутрішній стан. Оце внутрішній стан. І прошу відкрити, будь ласка, Євангеліє від Луки, 14 розділ, 26 вірш. Давайте ми тепер ще почитаємо. Що то має бути за внутрішній стан людини? Готові? Читаємо. Якщо хто приходить до мене і зненавидить батька свого, матері, дружини, і дітей, і братів і сестер, а при цьому свого життя, то й не може бути моїм учнем. Бо хто не несе свого Христа, і не за мною, не може бути моїм учнем. Отже, коли ми приходимо до нашого Господа, і ми маємо в своєму житті певні цінності, правда ж кожен живе, кожен якийсь час він будує своє життя, в нього є свої речі, які він цінує, які він поважає, які для нього дорогі, які для нього дорогоцінні. І ось найдорожче – це церква. Це наші близькі, правда ж? Це наші близькі, це те, що нам найдорожче. І Господь каже, якщо ти прийдеш, і тут таке слово цікаве, да? Воно дуже смущає людей, які тільки починають досліджувати Біблію. Хто приходить до мене, не знає батька, мати, дружину, дітей. Хто приходить, не знає. Про що ми говоримо? Чи він хоче, щоб ми ненавиділи? Бо таким, знаєте, ми коли говоримо про ненавидь, що ми бачимо? Таке перекошене обличчя, уявляємо собі, так? Крик, злість, з очей якісь присиплюється, і ти просто ненавидиш такого, так? Але чи про це? Чи це цікаво Господу? Ні. Тут ідея мається ідея для Бога про те, що коли ми щоб віддати Йому своє життя, полюбити Його всім своїм серцем і словом, то наша любов до Нього і наша любов до наших рідних, близьких, наших дітей, дружини, батьків, вона має бути в градації прийняти до них. Знаєте, то любов, це вже навіть ненависть. То любов нашу уявлені до Бога, а в порівнянні з любов'ю до Бога, можна сказати, що любов до наших навіть найрідніших, найцінніших, це просто ненависть. Але при тому всьому Бог не говорить про те, що ми маємо ненавидити наших близьких. І ви знаєте, дуже велика річ про те, щоб ми розуміли, що в Біблії жодного слова не можна трактувати просто само собою, виділити. Бо в нас зараз дуже багато лжевчень, вони якраз і виявляються на тому, що люди щось висвітлили з Біблії і будують на тому свої якісь концепти. Якщо ми подивимося в 4 розділ Матвія, це бесіда сатани з Ісусом,
Згадайте, що ми є особливі ці речі. Сатана, звертаючись до Ісуса, завжди казав, що ти зробиш, що було написано, правиш? Він казав. А Ісусу відповідь що? Також написано оце. Також написано оце. І ось ми повинні зрозуміти для себе таку дуже файну річ. Особливо в цей час, коли навколо нас дуже багато людей, які щось проголошують, які шукають нові вчення, хочуть якимось чином себе, скажімо, прославити тим, що вони щось віднайшли таке в Біблії, того, що до того люди 2-3-4 тисячі років ніяк не бачили, то будьмо обережні, тому що контекст – це все Біблія, цього ніхто не відміняв. Якби Ісус був подібним до деяких наших сучасних братів і сестер, і послухав диявола, який що каже, ти прийдеш, бо ж ангела собі заповідав, що збереже, ти не перенесеш на ногу. Тому подумав, ну нам це завжди Біблії. Треба потім не бити. Так? Але оцей момент, який Ісус сказав, написано також, він говорив, що дуже потрібно дбати про те, що читати всі тексти Біблії в цілому. І нещодавно, я не пам'ятаю, хто з вас, чи в Фейсбуці, чи в Вайбері, розміщував такий вислів, що один відомий професор сказав, що всі мої висновки, всі мої твердження, всі мої якісь заяви, вони безглузді, якщо виконані з контексту. Так? Читав? Всі мої заяви безглузді, якщо вони виконані з контексту. І далі продовжуємо. Наступний день одна відома газета написала, що відомий професор сказав, що всі його заяви безглузді. І все. І оце те саме, що ми робили би, якщо ми виймали деякі слова з Біблії, з контексту. Ми взяли речі і виробили. Це так само простонарили і батька. Отже, що повертаємося до теми старшого поклоніння. Якщо ми говоримо про наші близькі, про те, що нам найдорожче, якщо ми не зможемо це все присвятити Богу і поставити всі наші стосунки на другий момент, ми не зможемо дійсно не послужити поклонятися, йти за ними, бути його учні, що розходить нашого Господа. Йдемо, рухаємося далі. Івана від Івана, 12 розділ. Друзі, Івана 12 розділ і Івана 25 вірш ще. Я відкриваю вашу зробочку і ми мали можливість відкрити читати. Хто любить свою душу, погубить її, а хто ненавидить душу свою в цьому світі, збереже її до життя вічного. Хто любить свою душу, погубить її, а хто ненавидить свою душу в цьому світі, збереже її до життя вічного. Отже, дивіться, іде, виходить, Господь, навчаючи своїх учнів послідовників, він занурюється все глибше і більше. Спочатку він каже, що хто приходить і ненавидить своїх близьких, там, маму, тата, дітей, дружину. Ну, ще якось, знаєте, є люди, які можуть бути це далі. Підвертися і просвітити їх Богу. Але ж далі текст іде, хто любить свою душу, це торкається тебе, безпосередньо тебе. Хто любить, той погубить її, а хто ненавидить, той збереже. Це надзвичайно важливі речі, які нам потрібно зрозуміти, що тримаючись за себе, за свою душу, за свої ці, скажімо, цінності, які тебе є, ти можеш їх втратити перед Господом. І це дуже важливо нам зрозуміти. Коли ми говоримо про свою душу, про що ми говоримо? Ми говоримо про свої плани на своє життя. Ми говоримо про своє бачення свого життя. Ми говоримо про свої цінності, які в тебе є в цьому житті. Ми говоримо про пріоритети, які є в твоєму житті. Ми говоримо про улюблені речі в своєму житті. Ми говоримо про свою душу, ми говоримо про самого себе. Про все те, що я бажаю. Про все те, що мені цінно. Про все те, що мені дороге. І ось Господь каже, якщо ти не покладеш це все у ніг Христа, ти не зможеш бути любовним. Якщо ти не покладеш це все у ніг Христа, ти не зможеш бути любовним. І інколи ти думаєш, що, в принципі, ти це ж робиш. Але насправді дуже
тримаюся. Тримаю себе, тому що це моє. Ви знаєте, що Бог, Він не проти того, щоб у нас були наші бажання. Бог не проти того, щоб у нас були наші цілі. Бог не проти того, щоб у нас були плани. Але Бог за те, щоб у всьому цьому ми залишали за Ним останнє слово. Амінь? Останнє слово залишали за Богом. Останнє слово. І це дуже важливо. Бо без цього немає сенсу. Ми не можемо бути Його учнем. Ми не можемо бути Його поклонником. І ми не можемо служити так Йому, щоб це Його торкалося. Грецьке слово, яке взагалі використовується в Старому Новому Заповіті, в перекладі Святої, це слово таке, про поклоніння, це проскілео. І воно значить просто дослівно, воно значить впасти ниць і поклонитися. Впасти ниць і поклонитися. І цього слова є таке поняття проскілеза, вона є в деяких православних церквах. На сході є поняття проскілеза, коли ти звершуєш проскілезу, ти відкланяєшся на землі, і навіть після цього ти можеш продовжити тим, що поцілуєш, чи край одягу, чи руку, чи навіть землю перед тією особою, яка власне кажучи, який ти кланяєшся, яка робить цю проскілезу. І в даному світі було дуже це зрозуміло, це слово, тому що всі володарі, багато володарів вимагали до своїх клетків. Такої вшанування простілези. Простілези, щоб люди поклонялися. Якщо говорити про схід, це взагалі там було як само собою зрозуміло, що і перси, і всі ці народності, які населяли Середню Азію, Близький Схід, вони поклонялися, аж до землі цілували землю, цілували одяг, цілували ноги. І таким чином вшановували свої правителі. Знаєте, що цікава річ? Цікава річ, що коли Олександр Македонський, який був завоював на той час дуже багато всього, він побачив всі ці звичаї в народі, які він завоював, він попробував ввести це в своєму, серед своїх, як це, придворних, чи як сказати, серед свого народу, серед підлеглих, які були з ним, то знаєте, що ви сказали? Ти, звісно, Македонський, і ми цього робили. Це для нас це поміщення. Ви знаєте, чим відрізнялася система управління тих самих азіатських народів і греків? Якщо хтось там політикою цікавиться, може мене поправити, але греки вони були навіть таким продавними демократами. І вони якось цінність людини теж була велика, і влада народу вони не відкривалася. Великий полководець, він сказав, ні, ви прийшли, що це буде мені було. І коли ми говоримо зараз про наше суспільство, воно от українське суспільство, воно далеко не азіатське. Воно щось демократію справжньо не вибудували, але десь пішли демократи, в плані того, що ми перед ким хочемо принищуватися. І коли йде мова про те, щоб поклонитися нашому Господу, щоб віддати йому все, просто впасти вниз перед ним, віддати йому все. Тому ми звісно розказуємо, що десь це демократи і не хочемо цього робити. Але це дуже важливо, коли ти поклоняєшся перед Богом, коли ти не просто фізично десь впав вниз перед ним, хоча це теж важливо, але коли ти все своє життя поклав перед ним, коли ти все життя своє поклав перед ним. І коли ми читаємо в книгу Псалмів, там багато разів є такі слова, що прийдіть, поклонимося, так? Прийдіть, поклонимося, припадемо. І це, звичайно, є як і якась подія, якась дія, коли ти приходиш безпосередньо в храм, приходиш в зібрання людей Божих, ти можеш поклонитися, можеш припасти до ніг Бога, якого ти, власне кажучи, не бачиш, але це є глибока внутрішня така позиція, коли ти поклоняєшся Богу, коли ти віддаєш все Його життя, віддаєш Йому владу над собою. Це дуже і дуже важливо. Давайте ми ще прочитаємо декілька текстів у Біблії, і знову повертаємося до Матвія. Друзі, 10.39. Ми з різних Євангелій читаємо речі, які дуже співзвучні. Хто зберіг душу свою, той втратить її, а хто втратить свою душу заради мене, той знайде її.
краще на своє життя. Ми можемо берегти свої плани, ми можемо просто берегти своє життя, свою душу, але насправді можемо вкарати її, якщо ми віддамося повністю Богу в те, що сказав Господь. Ось я. Ось я. Будь ласка, направ мене. Я не хочу берегти себе, берегти себе, і в кінці взяти втрат свою душу. І в цьому ж мене Матвія, ми хочемо з вами разом прочитати текст, коли Ісус не просто навчав, але він разом з тим зробив те, про що він говорив для учнів, для своїх послідовників, і він зробив це сам. Будь ласка, перед Матвія, Євангелія Матвія, 26 розділ, 39 вірш. 24. Це Ісус знаходиться в Гефсиманському саду, залишилося буквально якісь лічені години до його страждань, великих страждань, до відчувань, до зневаги і до розп'яття. І він молиться. Давайте прочитаємо. І відійшов Петро, упав він на своє лице, молячись і говорячи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене це чаша. Проте не як я хочу, а як ти. У Ісуса було своє бажання, своє бачення, своє життя. Бо він висловив це перед Богом. Він висловив. Слава Господу, я ще чув. Нехай мене це чаша. І я хочу запитати увагу, скажіть, будь ласка, де в цьому тексті, де в цьому вірші починається поклоніння? З якого слова? Та про те, чи про, та про те, або про те, не як я хочу. Або російські сценарії, якщо ви читаєте, там є таке слово «впрочі». Пам'ятаєте? «Впрочі, не так я хочу». Ось коли ти говориш Богу, Боже, я хочу так, я хочу так, я хочу так, а потім кажеш, але проте, але впрочем, ось тут починається наше поклоніння, друзі. Наше поклоніння починається саме тут, коли ми кажемо, Господи, це мені важливо, але нехай буде так, як хочеш ти, а не так, як хочу я. Це дуже важливо. Ісус через буквально якусь добу він втратив своє життя. Те, що він читав 10-39, хто зберігся так і втратив, хто втратив, то не був його. Через буквально декілька годин за день він втратив своє життя. Але через три дні він знову його прийняв, правда ж? І це було краще. Це було краще життя. Це було те життя, яке дотримало йому перемогу над всім, над тлінням, для його тіла. І він каже, що чому ми будемо слідкувати за ним? Якщо ми будемо триматися на це своє все, а віддамо свій, дозволимо йому керувати нашим життям, то ми набудемо краще життя. Це дуже важливо. Давайте згадаємо ще той текст, який сьогодні вже читався, Івана від Івана 4.23. Дуже відоме місце про поклоніння. Ісус говорить з цією жіночкою. І вони почали говорити про поклоніння. Дуже багато людей сперечається про поклоніння. І вони кажуть, як це робити. І вона так само каже. Слухайте, люди кажуть, що на тій мені треба. А ми кажемо, що на цій. А ваші кажуть, що так, а ці кажуть, що так. А пам'ятаєте реформу Нікона, да? Коли православні одного винували? Тому що хтось сказав, що двома пальцями хреститися треба, хтось сказав, що треба п'єсті, хтось сказав, що треба сугубу і малюну, то двою подвійну малюну, говорить, хтось сказав, тригубу і трою подвійну малюну казати. Люди за це вбивали, йшли на смерть, один одного вбивали, так само це було тоді і це зараз. Люди сперечаються про зовнішні речі, що нам робити. І ось ця жіночка каже, а що нам робити? Знаєте, коли це мені нагадує батько Крилову, були такі прекрасні чотири музиканти-поклонники, да? Вони не поклонники були, вони зібралися. Зібралися, задумалися на квартиру, пам'ятаєте? Чотири. І потім щось там бринь-бринь-бринь, набрали інструментів, так, ви знаєте, присідалися, бринь
не грається, бо музика не є. Вони кличуть такого професіонала в музиці Соловія, яка висує, каже, у нас інструменти є, ноти у нас є, все у нас є. Ти нам скажи, як нам сіти, що музика звучала. І його відповідь, пам'ятаєте? Не садіться. Ну, друзі, так, не садіться, все музиканти не є. Тому що справа не в тому, щоб де тобі сісти, і з якої сторони тобі став, чи так, чи отак, чи ще якось. Це все речі другого, третє, п'яте варіант. Ти повинен бути в сутності своїй, тим, ким ти маєш бути. Якщо ти поклонник Господу, ти маєш бути перш за все поклонник в сутності своїй. Співати пісні поклоніння і бути поклонником – це не одне як сам. Воно одне в одному включає, але це не одне як сам. Бути поклонником включає співати пісні поклоніння, піднімати руки, поклонятися. Але не просто, якщо ти це робиш, більше нічого в сутності своєї не є поклонником Господу, то нічого не краще. То власне, виходить, це було. Як не сідаю, як не ставаю, які інструменти не відмовляю, чи на Росії будеш грати, чи будеш на цьому дінагоні, в Росії грати, це нічого не міняє. Дуже важливо. І ось дивіться, коли ця жіночка хотіла перевезти його в площину того, як нам сісти, він їй каже, оці речі вчора починаємо сьогодні для закріплення, так? 4.23. Але наближається час, настав вже, коли істинні поклонники, поклонятимуть цього цей дух святий істин. Бо і отець шукає своїх таких поклонників. Бог є дух, і поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Дивіться. 23. Наближається час, настав вже, коли істинні поклонники. Знаєте, коли я чую, прочитаю слово істинні поклонники, то логічно я собі продовжую цю думку. І розумію, що якщо є істинні поклонники, то є і ложні, бо не істинні поклонники. І особливо ті, хто під час проповіді переписується в Байбі, в Інстаграмі, ще якісь речатки ржуть, то це зовсім не істинні поклонники. Дякую. Друзі, я відповіду на буквально деяку на хвилинку від цієї теми, але це буде теж ще. Нещодавно я слухав Маркіна Бірохаш, чоловік, він помер, коли у нас почалася війна. І якось так знати, була такі події величезні в Україні, революція, війна, якось пройшло його воно життя. Помер собі чоловік, помер собі ці 44-45 років, дуже молодий. Але знаєте, що він говорить? Він говорить такі речі. Якщо він прийшов на концерт Господню, то може. Бо він вийшов після 50-ства, але православний священник став. Він казав, так ти ж поклоняйся Богу. Ми, кажемо, в своїх храмах, ми навіть стульчики увіділи, не пропонують. І знаєте, мені так сподобалося, я громадянці, от ми собі спробували стільця, як ще ми з тим, що можна посадити на стільця. Він каже, що ми навіть стульчики вже не пропонують, тому що вони прийшли про Єдинце, це реаційний Господа Господовича. І каже, що коли вони прийшли про Єдинце, зібрані, то нема що нам сидіти одного з одного закинути і так собі. Я подумав, що щось в цьому є. Я не кажу, що ми зараз на стільці, тому що стільці – це добре. Але я хочу, щоб ми вникли, були ми, які шанують Бога. Я вам скажу, коли я звідси сижу, стою з сцени, підусь, підусь, що я вже бачу. Як хтось там собі переписується без дій, часто воно не є таке, а хтось дійде до вас залишити, ще хтось, ну, на посаду чи вищу. Або хтось піднімає руку, тобі дзвонять, тобі підміняв руку, звідси не пішов туди, ау, знаєте, люди. Це не повага, друзі. Я не хочу займатися моралізатором, але я хочу, щоб ми шанували Бога. Бо хто шанує Бога, то шанує Бога. Тому подумаємо про це. Подумаємо про це, бо потім немає значення, що ми співаємо, що ми говоримо, якщо ми не шануємо Господа всім своїм істом, всім своїм серцем. І ось Ісус каже жінці, Бог шукає істини в дусі істини. Не тих, які знають, де сісти, де стати, як перехреститися, чи як руки підняти, чи як заспівати релігію, повірно чи швидко, але Бог саме такий шукає поклонників, які в дусі істини.
є така, ну, забита із Біблії російською мовою приклад, коли входить якась велика значна людина, ще саме президент, то всі слова ставлюсь. Ніхто ж бачить, що є, ніхто цей час не переписується, ніхто не відволікається, бо всі розуміють, що це не проста людина, тому що голову не достав. Я скажу, що воно не природа про це розповідає. Давайте подумаємо заохочувати до вшанування Бога. До вшанування. Не просто видно, а до вшанування. І це дуже важливо. Жертва всієї свого життя для нього. І знаєте, що цікаво? Що Ісус сказав, пошукай. Тобто, ну не так багато їх, напевно, є. Бог їх шукає. Бог шукає тоді поклонників, так само він шукає людину, яка стала вилитися, яка могла б молитися, яка могла б вихрататися. Бог шукає таких людей, які були по суті своїх поклонниками Бога. Чиє життя воно віддали Богу і вшанували Його. Це дуже важливо. І декілька останніх речей, ще ми вже пізно почали проповідувати. Давайте відкриємо Буття 22.5. Буття 22.5. Це історія Авраама. Поки ви відкриваєте. Ви пам'ятаєте, Авраам був чоловік, який мав все, але мав дитину, Сару. Його найбільше мрією було мати дитину, правиш? Того, хто буде наслідувати його, хто продовжить його рід, його ім'я. І ось Бог виконав його прохання. Бог дарував йому цю дитину, потім каже, а тепер я хочу, щоб я пішов і поніс мені його жертву. Давайте прощаємо. І коли Авраам чув, він навіть Сарі собі каже, дослідники кажуть, що він Сарі не сказав, куди він пішов. Бо навряд чи він туди пішов. Жінки наші часто були сильні. І сказав Авраам своїм слугам, сідайте собі тут за столом, а я і хлопець підемо ж туди і поклонимося, і повернемося до вас. Знаєте, коли Бог сказав йому, Авраам, я хочу, щоб ти мені поклонився, мені жертву. І Авраам, ви знаєте, по тому багатству цього, яку він мав, він міг би наняти цілу духовну оркестру, цілий хор, цілу купу людей зібрав. І вони б всі на ту хору пішли. Бачите, що це було б далеко. Він був багатий. Він би це зробив. Якщо б Бог йому сказав, що я хочу, щоб ти приніс мені в жертву всі свої твари, а в нього їх було так багато. Він це зробив. Якщо б Бог сказав йому, Авраам, я хочу, щоб ти залишив це своє багатство, своїх слуг, ось, він би це зробив. І він готовий би сказати, Боже, будь ласка, вибери щось мене з цього, тільки не забирай цього мого сина. Авраама було багато всього. Пам'ятаєте, це був чоловік, який міг воювати з тими пацанами. І не просто воювати, а добре воювати. І дати ще там усіх пенсію. Він ладний до себе дали, але Бог знав, що в нас є найцінніше. І він каже, вітай. І ось Авраам каже, я йду поклонитися Богу. Я йду поклонитися Богу і цікавиться з нами, повернемося. Я не знаю, чи по великому рахунку я можу тільки предполагаю, для чого це він сказав. Чи це в нього була віра така, щоб він воскрес свою людину? Чи це в нього було таке, чи він розпустив і сказав? Щоб ті замісали його зупинили. Бо чоловік на той час було, скільки це було, десь 137 років. Можна подумати, що дід вже трохи зійшов розум. Але він сказав, що де ми повернемося, поклонимося, повернемося. Ви знаєте, що насправді це було поклонів. І я хочу додати вам ще зауважити. Що не лише Авраам віддав найдорожче, але і Ісаак віддав себе. Хто скаже, скільки Ісаака було років на той час? 10-11. Ну, мені цікаво, діти. Скільки було Ісаака на той час? 10-11.
Скільки? 10 годин, так? Да? Ще. Дірітна, розумієш, вона старша вчитель. 12, так? Дослідники Біблії, друзі, вважають, також тут Едуард Зазвичай, що не підказує, що йому було під 40 років. Йому було 37 років приблизно. І вони не враховують його, тому що там пізніше написано, що Сара померла. І Сара всі років Сара померла. І вони не враховують по цьому, що, що якраз вона померла після того не задовго. І йому було 37 років. Уявіть собі, кому зараз 37 років? Я хтось кому 37 років? О, ей, мені не просто. Уявіть собі, оцього такого 37 років. Юнака. Хлопця. Ні, діда. І уявіть собі, що біля нього дід, якому 136-140. Який би не був би той крепкий дід, хоча він жив на цьому на природі, їв речі без ГМО, пив нормальну воду. 40-річний мужик, дід на по-любому вже 140 років, ну якось відіб'ється, правда ж? Але цей 37-річний сам, він поклонився. Він теж поклонився. Він дозволив цьому діду покласти його на жертву. І ви знаєте, чому ще теж аргумент? Коли ви думаєте, що там було 10 років чи 12 років, ви знаєте, що ви спалили таку жертву, треба скинути рік трохи? Чимало, правда? Дуже багато. Це не пов'язано, що ви вже скинули. А написано, що Авраам всі ці права поклав на Ісаака. І це був зроблений мужик, який всі ці речі підніс, підняв голову. Дякую. Так ось, друзі, не лише Авраам Ісаака поклався. А знаєте чому? Тому що він довіряв своєму батькові і він довіряв своєму Богу. Я хотів би сказати одну таку річ на завершення, про служіння вже можливо поговоримо наступного разу про нас. Хочу сказати таку річ для дітей. Друзі, довіряйте своїм батькам. Довіряйте своїм батькам, якщо вони в Бозі вас вчать, наставляють і ведуть. Довіряйте своїм батькам, але ніколи вони десь щось не розуміють. Довіряйте їм, дозвольте їм вас вести до Бога. Після того часу Бог нікого не закликав, вже не закличе віддати свого сина в жертву, як він зробив за Авраама, тому що пізніше сам Господь Отець зробив це своїм сином, віддавши Ісуса на жертву. І вже не бійтесь, вже ніхто вас не поведе питання на якій Авраам Ісаак. Але, послухайте, Ісаак довіряв своєму батьку. Він дозволив йому зробити це суду. І він отримав благословення. Він отримав благословення. І дуже-дуже важливо, хочеться просто, щоб ми зрозуміли, що наші старші служителі, наші старші, можливо, батьки, наші старші друзі, які наставляють нас в Бозі, вони для того є, щоб нас навчити віру. Вони для того, щоб нас привести, наблизити до Бога. І тому потрібно довіряти старші. І нехай Господь благословить вас цього. Друзі, на жаль, про служіння я не хочу помити вас, про служіння це, якщо буде час, поговоримо наступні рази. Але завершуючи, саме поклоніння – це став. Поклоніння – це став, внутрішній став твого серця, коли ти готовий віддати Богу все. Коли ти готовий Богу поклонитися не просто фізично, а ти готовий поклонитися Богу своїм дійством, своїми планами, своїми близькими, своїми рідними, своїми коштами, як казав Сергій Федорович. Коли ти готовий поклонитися і віддати Богу все своє. От лише тоді ти можеш сказати, що я поклонник, який поклоняється Богу вірою. Ось такі речі, друзі, те, що хотів поділитися з вами. Бо наша церква, вона одна з тих, яка коли ввела служіння, музичне служіння, поклоніння і прославлення, ну, десь ми частково розуміємо, що це не все, але все одно часто доводимося, що ніби поклоніться Богу, поклоніння – це прийти поспівати 30 хвилин неділю. Але це не так. Це не так. І хочеться, щоб ми дійсно виростали в очах Господніх, зростали перед Богом для того, щоб могли Бог міг через нас проявлятися. Бо Бог через Авраама міг зробити так, що аж ми цього часу віруючи сидимо тут. Бо він
І ми певною мірою його розслідуємо, як сьогодні казав. Нехай ми також були поклонниками такими, щоб ми через нас знали, що зробили в цьому світі. Це дуже важливо. Амінь. Амінь. Дякую. Дорога нагадала, що ми думали за це помолилися. Давайте піднімемося. Дорогий наш Бог, Господи, ми є до Твої викуплені Тобою, Боже. І ми надіємося, надіємо цьому, тішимося з цим. Господи, разом з тим, Ти радієш, тішишся дарованим спасінням для нас, але разом з тим Ти хочеш, щоб ми були людьми відданими Тобі всі наші місцем, всім серцем. Поблагослови, будь ласка, Господи, кожного з нас. Поблагослови і допоможи. Отче, допоможи віддати все своє життя Тобі, присвятити життя Тобі. Господи, шанувати Тебе. Господи, прошу Тебе, благослови і допоможи. Благослови і допоможи. Благослови і допоможи. Отче, буде тебе поклонниками, яких ти шукаєш, які поклоняються тобі, але поклоняються тобі не просто так, але поклоняються тобі в дусі істини. Чиї серце віддано тобі повністю, чиї плани посвячені Господу тобі, чиї фінанси віддані тобі, чиї життя, все, все, все віддано тобі. Боже, прошу тебе, благослови нашу церкву, щоб наша церква вона таким чином поклонялась тобі, щоб прибула ще одягнути від тебе. Господи, прошу. Амінь. Дякую, друзі, присядьте, будь ласка. Слава Господу, народу Божого! Цей тиждень був особливий для Руїну особливий, для іменинних жінок. І сьогодні святкує день народження наш любий брат Сергій Стенчук. Просто... Хто прийшов в світ, чи не народився духовно? Разом з дату. Нема більш таких? Так. Сестра. Змогу в мені, я кажу. Так, ще у кого? Прошу. У мене, так? Добре, помогу з вами. Так. Так, ще є. Ти все зробив, будь ласка, робіть, потікає, будь ласка, йди сюди. Микола сказав, будь ласка, йди сюди. Дивіться на цю чудову іменинника. Ви бачите, що він знімає на відео. І дехто з вас робив зауваження, тому що соромлюється, коли ви знімаєте. То ми хочемо повідомити, що ви не просто раді говорити про це, що ми офіційно його оголошуємо, що він є, несе служіння відеооператора нашої церкви. Тому ви його любіть, благословляйте, і хай Бог його благословить. Добре? Все, хай Бог його благословить. Більше сідайте. По-особливому. Звернути до мене Івана, який подобав, що він буде на служінні, з причини того, що він
вітання, яка прийняла Господа Святого Ісуса Христа як свого Спасителя, але при цьому мені спонукала хворобу, вона хвора онкологія. І лежить зараз в реанімації. Також вам просив, щоб ви за неї помолилися. Ну давайте, подіваємося. Добре, це моє відповідь. Немає. Костя, що це нам розповідає? Добре, будемо молитися. Хто ще хворий, можливо, на сьогодні? За те, що моє теж просить. Те, що моє, будемо молитися. Щоб чоловік покаявся. А ви віруєте в Господа? Починаєте. Може, ми за вас помолимося, щоб Бог укріпив вас, ваші кроки в Господа? То виходьте сюди. Виходьте. Як вас звати? Коли Дух Святий наповняє, коли Ісус приходить в серце, то вони сльози бувають радості. Тому Бог послухає. Будемо молитися за вас. Приймайте Господа в серце своє. Давайте перш за все помолимося. Наш Отець, ми любимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав Сина Свого Ісуса Христа, який помер на хресті, щоб ми мали спасіння. Сьогодні стоїть воля на цьому місці, Господь, і вона приймає тебе як свого Спасителя. Благослови її, Господи, благослови її, кров Божий, і слідування за тобою, щоб вона довірялася тобі, щоб вона вірила тобі, надіюсь, і покладала на тебе. Ми благословляємо її іменем твоїм. Ім'я тебе буде прославлене. Амінь. Амінь. Будьте благословені, Бог вас любить, приймайте вас до себе, чекайте слово його, ставте послання для вас. І далі помолимося ще. Дорогий наш Господь, ми молимося тебе за тих людей, за яких ми сьогодні заявляли. Вони хворі сьогодні, Боже, мають якісь нерви в своєму тілі. Але ми знаємо, що ти є сильнішим всякої хвороби. Кров твоя, Господи, вона омила нас від всякої хвороби. І в твоєму імені є перемога, Господь. Благословляємо людей, які захворіли іменем твоїм святим. Та буде, Господь, тіло їхнє здорове. Благословляємо, Господи. І дякую тобі за цей прекрасний час. Будемо розходити, Господь, під кожну наш крок. Кожна наша дорога, вона нехай буде з тобою, Боже, для слави твоєї. Амінь. Амінь. Вітайте один одного, хай Бог вас благословить. Можна до них зустрітися, там є все. На 18.00 у нас осінно зібрання. Я ще вас нагадую. Сьогодні буде дуже важлива тема, так що давайте не забувайте свого зібрання. Вівторок теж на 19.00 буде зібрання. Є також деякі привіти для нашої церкви, це наша сестрична, Наташа Войцеховська. Сьогодні відсутня за нею молилися, і вона нам передає. Дякую. Дякую. Друзі, також є багато нової літератури, яка буде доступна тільки два тижні. Можете підійти до Іри, значить, на розкладку. Там і дитяча література цікава, і доросла, і колагетика, і історія. Ну, багато всього. Можна піти вже? Чого? Чекайте.